І хоча кожен науковець підготував до конференції доповіді на різні теми, головним стало використання генофонду ботанічних садів з метою озеленення міст. Як можуть ботанічні сади покращити ситуацію з зеленими зонами мегаполісів, розповідали експерти. В ботанічному саду створені рослини. Семена цих рослин необхідно просто вирощувати. Для чего? Для того, чтобы потом этот посадочный материал, то есть эти саженцы, выращивать в условиях города, потому что этот материал уже адаптирован к нашим условиям. Зная загрязненность отдельных районов города, мы можем уже планировать развитие зеленых зон. И тогда деревья у нас не будут болеть, не будут падать на людей, не будут разрушать здания. Одеському ботанічному саду імені академіка Липського Одеського національного університету імені Мечникова виповнилося 150 років. Університет створено у 1865-му, а вже через два роки з'явився і ботанічний сад. Рослини до ботанічного саду привозили з різних куточків світу. Його колекція нараховує близько 3,5 тисяч видів, сортів, різновидів рослин. Рослинний світ ботанічних садів постійно поповнюється, зазвичай за рахунок взаємообміну, як в Україні, так і за кордоном. Микола Гапоненко, співробітник національного ботанічного саду імені Гришка в Києві. До конференції підготував доповідь про орхідеї природної флори України. Орхідеї не тільки є тропічні, до яких ми звикли, а в нас в Україні теж велика кількість видів, десь понад 80. І от саме якщо вирощувати ці дивовижні квіти, а вони, до речі, всі занесені до Червоної книги орхідні України, то для них важливі запилювачі, тобто комахи. Вчений наголошує на важливій ролі ботанічних садів збереження біологічного різноманіття, тим паче в умовах зміни клімату. Для того, щоб ми все-таки мали в Україні зелені сквери, газони, рослинність, щоб добре себе почувала, треба враховувати кліматичні зміни останнього часу. На це спрямовані, звичайно, і селекційні роботи, тому що майже кожен ботанічний сад має колекції і проводить селекційну роботу, і таку спонтанну, тобто відбір якихось стійких форм рослин, і цілеспрямовано, тобто виведення тих же нових сортів квітникових рослин, овочевих, енергетичних, тобто великого спектру. Ботанічні сади мають щонайменше потрійну функцію – збереження видів рослин, просвітницьку функцію і наукову. А ще вони дарують суто естетичне задоволення – відмилування незвичайними рослинами. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.